області зі всіх зареєстрованих злочинів 25% складають шахрайства. Незалежно від пори доби, дня тижня, віку, статі, сімейного чи соціального статусу, жертвою аферистів може стати будь-хто. Минулого року зареєстрували 535 випадків, майже половину із яких правоохоронцям вдалося розкрити. Схеми видурювання коштів існують різні. Заламування грошей, аби кількість здавалася більшою, таким чином обманюють продавців. Зняття поробів. Тут жертвами стають здебільшого жінки, зазначають в обласному управлінні поліції. Або ж, наприклад, нещодавно у Кременці на гачок зловмисників попала сім'я пенсіонерів. На зупинці громадського транспорту біля них зупинився автомобіль. Пасажири розпитували, як проїхати до лікарні. Молоді хлопці почали говорити цьому старшому чоловіку, що їхній товариш попав в лікарню, в ДТП, в реанімації. В них зараз нема коштів, тільки долари при собі. Ну, одним словом, розговорилися з чоловіком, плакали при ньому, сльози пускали. Молоді хлопці по 20-25 років. Таким чином цей чоловік підсів до них в машину, погодився їм допомогти. Приїхали до нього додому. Вони витягнули, положили для сторі пакет нібито з доларами. Вони просто сказали, що немає де поміняти. А цей дідусь їм дав готівкою 10 тисяч гривень. Коли пенсіонер пішов по гроші, аферисти побачили, де сховок, попросили води. Поки дідусь пішов принести хлопцям попити, ті тим часом забрали ще 5 тисяч доларів. Тим чином вони втратили для себе дуже велику суму. Це практично людям в такому віці важко пережити. Тобто і таких шахрайств також є багато. Це зазвичай здійснюють люди, ну скажімо так, ромської національності, але більше уродженці Молдови, значить, Словаччини. У нас затримувалися групи людей такі, які приїжджають сюди і займаються таким видом шахрайства. Вони погано розмовляють на українській мові або на російській, але от таким чином викликаючи співчуття. Зараз правоохоронці вже мають дані про автомобіль, на якому пересувалися чоловіки. Розшукують самих зловмисників. Жертвами шахраїв стають довірливі люди, які впускають у дім псевдосоціальних працівників, продавців. Зараз дедалі частіше, підкреслюють правоохоронці, провертають афери через банківські картки та інтернет. У 2016-му на Тернопільщині зареєстрували 103 випадки. Громадяни виставляють в інтернеті продаж там мобільних телефонів, ну, будь-якої техніки. Залишають свій номер телефону. До них телефонують і кажуть, ми би хотіли зустрітися і придбати даний телефон. Далі шахрай домовляється із людиною, що гроші за покупку перекине на телефон. І вони на номер телефону скидають, приходить смс, що ваш рахунок поповнений, наприклад, там 6 тисяч гривень, скільки цей товар коштує. Громадянин, бачучи цю смс, думає, що йому прийшли дійсно ці гроші реально. Віддає товар незнайомій людині. Це незнайома людина, це ж ми розуміємо, що це посібник. Зрозуміло, рахунок ніхто не поповняв, смс-ку написали самі шахраї. За даними поліції, люди все рідше ведуться на дзвінки на зразок. Ваш син потрапив у ДТП, потрібно перекинути стільки-то грошей, аби йому допомогти. Банкіри застерігають не вірити також дзвінкам, так би мовити, банківських працівників, які просять назвати дані по своїй картці. З даних Української міжбанківської асоціації учасників платіжних систем, в 2015 році через отакі шахрайські дії без інтернету люди втратили 51 мільйон, а шахраї заробили, то вже в 2016-му шахраї заробили 275 мільйонів. 5 з лишнім разів більше на довір'ї наших людей. На тому, що вони розказують номер картки, пін-код. Отримавши потрібні пін-коди, аферист переказує кошти на іншу картку, з якої їх і знімає. Варто зазначити, нерідко шахраями виявляються люди, які знаходяться у місцях позбавлення волі, звідки телефонують і виманюють гроші. Жоден банкір не буде дзвонити і запитувати ваші дані. Жоден. Він може запросити вас до відділення банку. Офіційним власним відвідуванням в банку можна вирішувати питання. Або ж через офіційний телефон, який є на картці написаний, через офіційний контакт-центр банку. Все інше – це шахрайство. Радить також Ярослав Соляр, аби вберегти свої гроші і не попастись на гачок шахраїв, для розрахунку в інтернеті користуватись не основною карткою, а віртуальною. На неї потрібно перерахувати необхідну суму вже перед покупкою. Окрім того, рекомендує встановлювати денний ліміт на зняття грошей. При користуванні банкоматами також слід бути обережними. Перед використанням перевірити, чи немає предметів, які дозволяли б шахраям вирахувати пін-код. Єдиний добрий правильний захід – це ніколи і нікому не розголошувати
номера картки, пін-коду, і особливо на зворотній стороні на кожній карті є CV-код, три цифри, яких не можна ніякому разі ніколи нікому називати. У власників карток є шанс зберегти свої гроші, якщо запідозрівши неладне, протягом півтори години вони звернуться у банк та заблокують картку.